14 жовтня відтепер для українських солдатів день особливий. Він об'єднує не лише свято Покрови Божої Матері та День українського козацтва. Тепер це ще й День захисника України. На святкове богослужіння до Святопокровського храму, що у Куп'янську-Возловому, прийшли не лише місцеві віряни. На літургії у спільні молитви об'єдналися усі – і жителі Куп'янського району, і народний депутат України Віктор Остапчук, і військові. Повірте мені, якщо б не було цих ребят, героїв, війна б була б у нас в кожній хаті. Поэтому надо сегодня понимать, что этим ребятам сегодня надо преклониться, так, и сказать им огромное спасибо. Разом із солдатами Національної гвардії України Віктор Остапчук вшанував біля вічного вогню пам'ять воїнів, які загинули за Україну. І вручив подарунки батальйону імені Героя України Кульчицького та військовій частині 3035 із Слов'янська. Я спросил, что нужно сейчас помочь к зиме. Мы сегодня хотели бы ребятам вручить вот эти вот электростанции, так, пилы, радиостанции, в общем, то, что они попросили. Так. Я думаю, что это поможет им сегодня, потому что война не закончена. И я прошу, чтобы ребята приняли вот этот вот скромный дар от нашей команды. Так. А просто от себя, как человек, хочу сказать, что просто... Обращаюсь ко всем вам, давайте сегодня все быть одной командой, давайте будем вместе, не делить нас сегодня по политическим этим самым. У нас одна Украина. Эта помощь очень значима, потому что люди несут службу круглосуточно, сейчас они входят в зиму. Они находятся на опорных пунктах, там, где нету электричества, нету воды, людям нужно мыться, людям нужно готовить пищу, дрова пилить, потому что это как наши деды, вот там, где врылись, там и несли службу, там и обороняли нашу. И вот эти вот вещи, те же дизельные генераторы, это просто жизнеобеспечение подразделения. Необходимо для поддержания связи между подразделениями, потому что и воинская часть наша главная задача – это охрана общественного порядка, взаимодействие между патрульными подразделениями милиции, смежными подразделениями Министерства обороны. И это будет неоценимым вкладом. Солдати щиро подякували меценату за подарунки, а українському народові – за підтримку. Вони кажуть, для них велика честь захищати свою батьківщину і відзначати День захисника України у день вшанування легендарного українського козацтва. Тобто я також відчуваю всю цю підтримку. Я навіть сам хотів іти в армію. Якраз я дуже задоволений, що мене призвали. Тому що я ходить. Ну, якщо б ми, наприклад, не пішли б, кожен би я так не пішов би і, як сказати, ховався, то не було б кому, як сказати, ну, захищати. Допомогу українській армії Віктор Миколайович вважає своїм громадянським обов'язком, справою честі. Зокрема, народний депутат забезпечив бійців роти «Сєвєр» батальйону «Золоті ворота» приладами нічного бачення, радіостанціями та тепловізорами. І це лише невелика частина повсякденної підтримки, яку Віктор Остапчук надає воїнам-захисникам.